been saving true from Cali. Don't say word to Miami. She was only. Витрачати свою енергію та сили, зганяти із себе сьомий піт на тренуваннях і репетиціях, отримувати травми та долати перешкоди. І все це задля того, аби підкорювати нові і нові вершини. Цьому колективу вдається залишатися вірному такому принципу ось вже 11 років. Свого часу вони і назву то для команди підібрали відповідну – Rocket Jump. Є така комп'ютерна гра, розповідають. Учасник пускає собі під ноги ракету і ударна хвиля переносить його через перешкоду. Так він втрачає життєву енергію та досягає, зрештою, поставленої мети. Rocket Jump утворився у 2002-му, у час, коли стиль брейк-денс остаточно оселився в Україні. Натхненниками та засновниками команди стало троє друзів – Олександр Якименко, Борис Дем'янчук та Віктор Шостак. Про брейк, розповідають, у місті тоді мало хто знав, але відсутність інформації хлопців аж ніяк не зупинила. Ми черпали інформацію просто із якихось касет, які, звичайно, хлопці з Росії привозили. Сюда. И, ну, конечно, мы очень загорелись этим, потому что это было ново, это было спортивно, это было прогрессивно. Вот. И, ну, конечно, мы очень сильно увлеклись. Тогда открылась тренировка по брейкдансу, но она просуществовала всего полгода, после чего закрылась. И, но желание заниматься дальше у нас было, и мы решили заниматься втроем с ребятами. То есть я и еще два парня, мы сделали команду, начали выступать. Вот. Потом открыли свою школу, потому что нам хотелось, чтобы как можно больше людей в Бердичеве приобщались к этому искусству. Вони завжди вміли мріяти та втілювати ті мрії у життя. Спочатку Rocket Jump влився до обласної тусовки бій-боїв і навіть організував у Бердичеві хіп-хоп-фестиваль. Далі друзі створили свій сайт, а команда почала обростати новими учасниками. Настав час, і бердичівські джампери почали вистрілювати у різних кутках України, а згодом їх побачили і в Росії. Олександр, Борис та Віктор не припиняли свою діяльність і тоді, коли цікавість до брейку на Житомирщині дещо вщухла. Навіть тоді вони тренувалися, їздили, навчали. Тріо прагнуло розповсюдити улюблений стиль країною. Брейк-денс ж, бо кажуть, це ідея. Это танец, который пропагандирует свободу, вот, какое-то общение между людьми, то есть connect, да, когда, допустим, мы приезжаем в соседний город, мы встречаемся с ребятами, мы абсолютно не знаем друг друга, но у нас есть общая цель брейкданс, и через полчаса мы уже, ну, как будто знакомы, то есть, ну, много лет. Вот, это было очень здорово, вот именно вот это ощущение братства, которое просто, вот когда мы ездили по разным городам Украины, выступали, ну, везде ребята встречают просто, вот как, ну, брейкданс, это можно сказать, когда какая-то идеология, то есть то, что объединяет людей, вот, суть которой это, ну, как я уже сказал, спорт, стремление к совершенству, стремление к владению своим телом на каком-то новом уровне. Часто бува таке, що коли один із лідерів прощається з колективом, той іде в небуття. Із Rocket Jump вийшло все навпаки. Коли у 2006-му Україну залишили брати Якименки, їхня команда набула ще й міжнародного статусу. Одна її частина діяла на батьківщині, інша – у Німеччині. Друзі залишилися друзями, і у Бердичеві справу, котру розпочинали втрьох, успішно продовжили Віктор та Борис. Ми продовжуємо трудитися, оновляють наш состав. Уже в этом году, что в Доме офицеров, что в Доме культуры, в наших кружках открылись детские группы. От 5 уже лет мы деток берем, потому что подготавливать какую-то смену. Очень радует, что сегодня много вот присутствует людей, которые имели отношение к коллективу. Очень радует то, что сегодня у нас даже на сцене будут представители от 5 лет детки участвовать. І вже до тих ребят, які давним-давно цим займаються, вже около 30 лет возраст такой. Поринувши у брейкденс, вони стали іншими людьми, зізнаються самі учасники команди. З'явилися сила, пружність, здатність контролювати своє тіло та координувати рухи. Мій колектив, ми як дружна команда, ми як якась сім'я невеличка.
на заняттях ми чи придумуємо нові номера, чи відрубатуємо старі номера. Також ми всі дружимо друг з другом, часто зустрічаємось окремо, гуляємо разом, навіть бували такі випадки, коли танцювали на вулиці, щоб просто повеселітися. У Rocket Jump завжди жили тим, що могли любов'ю до улюбленого стилю заразити молодь. На сцені тренер танцював поруч зі своїм учнем, а той поруч зі вже своїм. Таке не часто побачиш, але у них це можливо. І Олександрові Якименку було приємно пересвідчитися, що закладені ним традиції збереглися. В то время, коли мені пришлось уехати, було немножко грустно, тому що я переживав, що все тут, ну, как бы, пойдет на спад і просто исчезнет. І, звісно, зараз, коли я приїжджаю, і, ну, от, очень много ребят занимаются, есть школы. Вот этот концерт, который сегодня будет здесь, ну, меня это очень сильно радует. Да, я конечно, слежу, когда я бываю в Бердичеве, я всегда захожу на тренировку. Вот. В прошлые годы еще танцевал тоже с ребятами, хоть я уже пару лет не занимаюсь, но да, то есть как бы я слежу за тем, что происходит здесь, и для меня это очень важно. Я, конечно, очень доволен, потому что я вижу новые лица, то есть это уже, да, уже можно сказать, ученики моих учеников даже. То есть, да, и, ну, конечно, я вижу тот уровень, который ребята танцуют, и мне приятно смотреть на то, что есть, потому что это, ну, это хороший уровень, в Бердичеве брейкданс есть, и, ну, ему есть что показать. Вони були і залишаються однією командою, однією сім'єю. Їхнє товариство зростає, охочих стати класними танцюристами у Бердичеві ніколи не бракувало. Ветеранам Rocket Jump, власне, ще й 30 немає, так що вони повні сил і готові прийняти усіх бажаючих до свого братства свободи. Брейкданс, хіп-хоп – це такий інтересний вид іскусства, який зміщає в собі не тільки танцювання, а й зміщає якусь фізичну форму. І хотілося б, щоб молодіж інтересувалася цим, займалася більше от чим-то таким цікавим, чим, я не знаю, вулиця. Це альтернатива вулиці. Це здорово, здорово і просто увлекательно. Треба спробувати, щоб це все розуміти.